Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак підтвердив, що офіцери Агентства внутрішньої безпеки ліквідували в країні шпигунську мережу, яка діяла на користь Росії. Хотів би ще раз відмітити крайню необхідність усилення всіх тих органів, які займаються в Росії добичою інформації, і в частності усилення компонента нашої воєнної розвідки. На запитання, чи існувала загроза для критичної інфраструктури з боку ліквідованої шпигунської мережі, міністр відповів ствердно. Звичайно, це була шпигунська група. Вони збирали інформацію на користь тих, хто напав на Україну, вчиняв воєнні злочини, і загроза була реальною, сказав міністр оборони. Маріуш Блащак зазначив, що якщо ми маємо справу із шпигунською мережею, то, звичайно, ці люди збирають інформацію для якоїсь конкретної мети. Нагадаємо, що напередодні польські ЗМІ повідомили, що Агентство внутрішньої безпеки Польщі ліквідувало шпигунську мережу, яка здійснювала збирання інформації та проводила підготовку до диверсійної діяльності в Польщі. Згідно з інформацією, йдеться насамперед про ділянки залізничних шляхів у Підкарпатському воєводстві, зокрема біля аеропорту в Ясьонці, неподалік Жешова. Аеропорт є головним транзитним пунктом для західної зброї та боєприпасів для України. Шпигунські камери спостереження також були встановлені у інших частинах Польщі. Тепер це все ліквідовано. Сталася теж дуже цікава позитивна новина. Міністр оборони Польщі підтвердив розкриття шпигунської мережі Росії у Польщі. Зараз зацитую Маріуша Блащака в ефірі Польського радіо. Звісно, це була шпигунська група. Вони збирали інформацію на користь тих, хто напав на Україну, вчиняв воєнні злочини. Загроза була реальною. Якщо ми маємо справу зі шпигунською мережею, то, звісно, ці люди збирають інформацію для якоїсь конкретної мети. Він підкреслив, що оскільки на Україну напала Росія, а на Польщу була скоєна гібридна атака з території Білорусі, ми маємо справу з такою ситуацією, що ці люди діють на шкоду нашій країні. Ворожі мережі. Шпигунські як в Польщі, так і не тільки в Польщі, і в Україні. Чим вони відрізняються від поодиноких диверсантів чи поодиноких шпигунів? Так, і наскільки важко розкривати оцю так звану шпигунську мережу? Ну, в мережі вже є фотографії, ну, орієнтовно цих людей, які були затримані. Це молоде подружжя, досить там непримітні, просто молоді, хлопець та дівчина, значить, вони є громадянами Білорусі і збирали інформацію на користь Російської Федерації. Тобто це, ну, це цілком очікувана історія, і я впевнений, що це не поодиноко. Є багато таких випадків, але вони ще не виявлені, але навіть, можливо, просто не затримані, оскільки знаходяться під спостереженням, і зараз відбувається документування їх протиправних дій. Росіян, в першу чергу, цікавлять шляхи постачання зброї, яка їде з країн Західної Європи до України, щоб можна було хоча б орієнтовно порахувати, що заїжджає в Україну. Це раз. Вони ж, до речі, ці люди намагалися зібрати інформацію поблизу залізничної колії, там встановили приховану відеокамеру, вона повинна була рахувати, ну, фіксувати все, що їде в напрямку України. Тобто вони рахують, скільки танків їде, скільки БМП. Тобто, що можна очікувати росіянам під час українського контрнаступу, щоб можна було оцінити і щось протиставити. І, по-друге, росіяни продовжують робити цю діяльність на території України. Ще раз кажу, вони намагаються відслідкувати систему постачання Західу України на Схід техніки, боєприпасів, танків, БМП, як це їде тільки вночі, чи це в день, чи тільки по там якихось там конкретних днях, наприклад, вівторок, четвер, або тільки середа, п'ятниця, на вихідних нічого не їде, і вираховують місця тимчасового зберігання цієї техніки, щоб можна їх було кінжалами знищити. Як, наскільки важко, пане Іване, розкривати чи фіксувати подібні мережі? Ну, якщо їм вдалося встановити відповідну відеотехніку, так, яка розповсюджує відповідний сигнал в режимі реального часу і так далі. Ми тут говоримо не тільки про Польщу, але й про Україну, і, можливо, про Румунію, чи про Словаччину, чи Чехію. От, відповідно, як би покращити, так би мовити, відлов російських отих от диверсантів? Ну, це комплексна робота. Це, по-перше, це, скажімо так, працюють органи контррозвідки цих країн, які роблять свою агентурну роботу, вербують свою агентуру, як там
в російськомовному середовищі, в російському, в білоруських якихось там колах в різних країнах, так серед людей, які проживають поблизу цих трас сполучень, для того, щоб ці люди могли повідомити контррозвідку або органи поліції про те, що якісь підозрілі люди постійно тут ошиваються, там приїздять з номерами не місцевими, ну, на автівці не місцеві номери. Вони щось там постійно тут п'ють каву і щось спостерігають. Вже день, два, три моїх машин знаходиться поблизу, наприклад, залізничної колії, щось фіксує. Можливо, також це робота технічної контррозвідки, тобто фіксуються перемовини якісь, фіксуються невідомі радіоканали, там якесь джерело живлення, щось невідоме, незрозуміле. Раніше тут не було, а тут щось є джерело живлення. Тобто щось треба, випромінювання, перепрошую, треба поїхати з'ясувати. Тобто це дійсно комплексна робота. Ну, зараз Агентство внутрішньої безпеки затримало 9 осіб, 6 вже суд виніс постанову про арешт, і сьогодні ще 3 особи також потраплять під арешт. Так от вони займалися тим, що моніторили шляхи пересування, зокрема, допомоги Україні, це і військової техніки, і гуманітарних вантажів. В їхнє завдання входило відстежування, моніторинг, фактаж і передача російським спецслужбам, як пересуваються ті чи інші вантажі. Під час обшуку в них виявили багато різного обладнання для відеоспостереження, для фіксації, а також трекери для встановлення навігаційного обладнання, GPS-навігатори. І, ймовірно, вони намагалися закріпити їх до ось цих вантажів, щоб відстежувати подальший рух, як відбувається це, як ці вантажі будуть потрапляти до України. Ну і ця мережа мала досить розгалужену систему. Вона тісно співпрацювала із російськими спецслужбами. Ну і слідство встановило вже, що вони отримували за це зарплату на постійній основі, постійно мали контакти із росіянами. Ну і, ймовірно, їхня діяльність координувалася саме із Москви. Це було логічно, що Росія вдасться до такого кроку, і Агентство з внутрішньої безпеки проводило цю операцію впродовж кількох місяців, щоб вийти на практично всю мережу. Наскільки ця загроза становила це становила загрозу для Польщі? Давайте послухаємо міністра оборони країни. Маємо до чинення. Ця шпигунська мережа збирала інформацію з конкретною метою. І в цьому немає жодного сумніву, бо на Україну напала Росія, а на Польщу була скоєна гібридна атака з території Білорусі. Проаналізувавши факти, хочу підтвердити, що ці люди діяли на шкоду нашій країні. Ми живемо в той час, коли Росія прагне відтворити свою імперію. Вона завжди була загрозою для Польщі, незалежно від того, чи була вона білою, чи червоною, чи тепер путінською. Ну, безумовно, в агентства з внутрішньої безпеки є чимало вже доказів, але, за словами самого агентства, поки що будуть надавати дозовану інформацію з міркувань і безпеки, і з міркувань розслідування, щоб все поки що тому все тримається в такому дозованому секреті. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.